заочить судді Труданова, секретарю засідання УПРА, заочить сторін кримінального провадження, прокурор Шкарин, потерпілий головою, представника потерпілої Гринишина, Гринишака, обвинуваченого Мазулька, захисника Свідзінського, при проведенні підготовчого судового засідання на підставі обвинувального акту кримінальному провадженню по обвинуваченню Мазулька Євгенія Петровича, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України, встановлено. На адресу корабельного воєнного суду міста Миколаєва надійшов названий обвинувальний акт. У першому судовому засіданні прокурор просив призначити кримінальне провадження до судового розгляду, проводити розгляд справи у відкритому судовому засіданні. Потерпіла та її представник підтримали думку прокурора, обвинувачення та його захисник погодили з думкою прокурора та заявили клопотання про допит свідків, призначення психологічної експертизи щодо встановлення психічного стану потерпілої та визначення речових доказів недопустимими. Прокурор потерпіла та представник останньої не заперечували лише в частині виклику для допиту, як свідків осіб із зазначених обвинуваченням, які допитувалися під час досудового розслідування цього кримінального провадження. Суд, вислухавши думку сторін кримінального провадження, вивчив обвинувальний акт та реєстр матеріалів досудового розслідування, приводить до наступного висновку. Дане кримінальне провадження під судом корабельному воєнному суду міста Миколаєва підстав для прийняття рішень, передбачених пунктами 1.4 частини 3 статті 314 КПК України, не встановлено. Обвинувальний акт складений відповідно до вимог чинного законодавства. Зазначене судове засідання з урахуванням принципу гласності та відкритості судового провадження слід проводити відкрито. Обмежень щодо цього, передбачених частиною 2 статті 27 КПК України, немає. Щодо попередньо заявлених обвинуваченням, суд приходить до наступних висновків. Перелік рішень, які суд має право прийняти у підготовчому засіданні, визначені частиною 3 статті 214 КПК України. Згідно названої норми КПК, питання про призначення судових експертиз та визначення доказів недопустимими на підготовчому засіданні не вирішується. Враховуючи зазначене, суд вважає, що вказані клопотання заявлені передчасно, за такого вони не підлягають задоволенню на цій стадії розгляду провадження. Що стосується клопотання про допит свідків, суд, керуючи статтею 315 КПК України, враховуючи, що це питання пов'язане з підготовкою до судового розгляду, находить його таким, що підлягає задоволення, але в частині допиту тих свідків, які були допитані під час досудового розслідування і зазначені в реєстрі матеріалів досудового розслідування, долученого до обвинувального акту. На підставі викладеного, керуючи статтями 314 316 КПК України, суд постановив призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту кримінальному провадженні по обвинуваченню Базулька Євгенія Петровича в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України. У відкритому судовому засіданні в приміщенні корабельного району суду міста Миколаєва на 9 березня 2017 року на 13 годину. Судове засідання викликати прокурора, потерпілого, представника потерпілого, захисника та обвинуваченого. Клопотання обвинуваченого щодо допиту свідків задовольнити частково, викликати в судове засідання та допитати як свідків Прищенюк Інну Сергіївну, Стасовського, Олександра Степановича, Шевченка, Сергія Валерійовича, Тарасову, Тамару Леонідовну, Віку, Любову Миколаївну, Єрмолаєву, Аллу Іванівну, Полторишську, Галину Мустафівну, Нечая, Сергія Васильовича, Сіліну Світлану Прокоп'єву. Задоволення клопотань обвинуваченого щодо призначення судово-психологічної експертизи та визнання речових доказів недопустимими відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, ухвала проголошена та підписана. І так, на судове засідання зазначено призначене на 9 березня 2017 року на 13 годину. Судове засідання оголошено закінченим.